Привіт, мене звати Ліна Мигашко, я театрознавиця. Це проект «Міцний перформатив». Ми розповідаємо про сучасний театр. Зараз я розповім про те, що таке сайт «Специфік театр» і як він представлений в Україні. Все почалося десь наприкінці 60-х, на початку 70-х. І не тільки з театру. Насправді, навіть не з театру. Одним із перших, хто почав вживати термін «сайт «Специфік арт», були американські художники. Це були художники різного профілю, відеохудожники, скульптори, перформери тощо, які створювали інсталяції, інтерактивні інсталяції, акції в міському середовищі. Це були такі люди, як, наприклад, Деніс Опенгейм, Афіна Тача, звичайно, Роберт Ірвін. Деякі театральні компанії, такі як Breeze Goff, використовували слово «сайт-специфік» для опису своєї роботи у 80-х-90-х. І це був, власне, період, коли термін «сайт-специфік» лише входив, ну, скажімо так, в буденний газетний контекст. А от якщо ми вже хочемо отримати опис того, що це за мистецтво у виключно театральній площині, то, звичайно, слід відкрити книжку такого легендарного класика, теоретика перформанса режисера Річарда Шехнера під назвою «Environmental Theatre» – «Просторовий театр», можна так перекласти. Тож, що тут специфічного? Чи завжди такий театр пропонує вам роль суб'єкта дії, активного учасника, як це робить імерсивний театр? Чи завжди ви мусите в такому театрі гуляти, як, наприклад, це відбувається в спектаклі «Променаді» постійно? Тут я б хотіла згадати, аби спробувати дати таке вичерпне визначення, коротке, визначення Патріса Паві, театрознавця, якому належить дуже амбітна ідея створити вичерпний словник театру в цілому. І от у своєму другому проєкті «Словнику театру», вже «Словнику сучасного театру», він, власне, дає визначення, тому що таке сайт-специфік, зараз ми його зачитаємо. Коли театр відбувається поза межами себе, поза своїм традиційним, інституційним замкненим приміщенням, коли він проливається на вулиці або в цілому в зони, не створені спеціально для нього, тоді це сайт-специфік. Також мені ще дуже подобається коментар Фіони Вілкі, така дослідниця, яка написала книжку «Out of Place». І вона писала про те, що в цьому випадку із цим мистецтвом місця стають... Локації стають своєрідними контейнерами пам'яті, які можна змусити говорити, резервуарами пам'яті. Тобто ідея не в тому, що ми беремо якийсь ігровий сценарій і просто переносимо його в якесь незвичне, не театральне приміщення, а в тому, що саме локація має диктувати, власне, цей спектакль і цей сценарій. Тільки тоді вдається домогтись ефекту, який і визначає сайт-специфік арт, а не імітує його косметично або не просто є красивим визначенням на рекламці, ефекту, при якому утворюється нерозривний зв'язок між локацією і суттю того, що відбувається. Я можу запропонувати такий тест легкий, за допомогою якого ви можете подумати, чи те, на що ви потрапили, сайт-специфік, чи це щось інше. Якщо ви бачите, що режисер використовує не просто технічні параметри приміщення, не просто його площу, скажімо, а окрім цього, він ще використовує історію цього місця, соціальну функцію цього місця, асоціації або очікування публіки, які пов'язані з цим місцем. Ну, наприклад, ми розуміємо, що за такими територіями, як лікарня, школа, я не знаю, місце терористичного акту, смерті, у людей завжди за ними закріплені дуже конкретні асоціації. Антиприклад. Якщо ми візьмемо якусь репертуарну виставу, наприклад, виставу театру Франка «Дами і гусари», і зіграємо її на якомусь фестивалі під відкритим небом, побудувавши під неї майданчик театральний, чи стане такий проект проектом сайт-специфік? Звичайно, що ні. Саме через те, що в цьому випадку місце відіграє чисто функціональну роль. Мабуть, найбільш топовою і, звичайно, однією з перших театральних компаній, які почали працювати із цим мистецтвом, була компанія Punch Drunk з Нью-Йорка. Вони працюють з 2000-х, але в 2011 році вони створили свій найбільш культовий проект під назвою Sleep No More. І цей проект вже встиг увійти як, ну, такий собі канон в усі статті, книги, присвячені історії сайт-специфік арту імерсивного театру, від робіт того ж таки Патріса Паві і професора Ніка Кея, наприклад, до всіляких фанатських форумів у мережі. «Sleep No More» – це інтерактивне переосмислення і стилізація шекспірівського «Макбета». Під цей проєкт
Група взяла цілу будівлю в Брукліні, спеціально її облаштувала, повністю заповнила своїми меблями, своїми інтер'єрами. Тобто створила таку окрему ігрову реальність герметично і назвала її «Готель Макітрік». Сайт шоу всіляко підтримує фейкову легенду цього місця. Тобто вони пишуть про цей готель так, ніби він абсолютно реальний, реально є його біографія, і всі ці події, які відбувалися там за сценарієм з людьми, вони теж є реальністю. Форма подібних шоу і променадів – це не настільки якась нечувана інновація для світу театру, скільки навпаки повернення до традицій більш давніх за звичну нам сцену коробку. А от проекти на зразок «Sleep No More» нагадують нам, наприклад, про принцип симультанної дії, характерний для середньовічних вуличних вистав. Тут багато чого, величезна кількість сцен відбувається водночас, паралельно, і учасник сам може обирати собі таймлайн і будувати собі маршрут. Ареною для сайт-специфік театру може стати не лише окрема будівля, а й ціла сітка вулиць. Наприклад, проєкт Remote X, також дуже відомою культовою німецькою театральною компанією Rimini Protocol, націлений на те, аби глядачі та учасники, скажімо так, заново присвоїли собі своє місто. Цей проєкт складається з цілої палітри, ну, скажімо, різних підпроєктів. Під X ви можете підставити одне з десятків міст, яке бере в цьому участь. Ну, наприклад, є ремоут Мадрид, є ремоут Москва, ремоут Берлін тощо. Ну і, власне, отримаєте ось такий варіант ремоут в певному європейському місті. Не лише європейському. Перший ремоут був в 13-му році, звичайно, в Берліні, це німецька театральна компанія, і за формою це аудіопрогулянка, такий півторагодинний приблизно, ні, навіть годинний маршрут, зав'язаний на таких ключових точках, локаціях, які є в будь-якому, ну, принаймні, великому місті. Це кладовище, лікарня, підземка, метро, дахи багатоповерхівок тощо. Щоразу цей сценарій ремоут починається з кладовища. Тут групу десь плюс-мінус 50 людей, може бути менше, веде голос-провідник, який Rimini створили в програмі синтезування голосу людини, і це, власне, їхня програма, вони її розробили для цього проєкту. Хто цей голос? Аналог Сірі, голос віртуального бога, якесь ваше внутрішнє «я», партнер з фільму «Вона». Учасник вирішує сам, тримаючи пристрій в руці. Насправді такий проєкт досліджує не просто місто з його історією, особливими милими деталями, якимись сувенірними локаціями, і навіть не просто дозволяє отримати соціологічний зріз, да, і подивитися, як себе ведуть люди в якомусь конкретному місці. А перш за все, він націлений на дослідження теми колективного і індивідуального. Ну, наприклад, він ставить такі питання. Чому люди можуть робити якісь безглузді дії, а в певний момент голос просить вас потанцювати без музики на вулиці, почати бігти на випередки, понести якусь річ у себе над головою, щось досить кумедно маніфестуючи? Чому люди можуть це робити за вказівкою спокійного штучного голосу в групі, але не можуть це робити, коли вони одні? В цьому році сталася просто безпрецедентна подія, бо Rimini приїжджали до Києва і разом з компанією у захваті, театральною компанією, вони створили ремоут Київ. За цим маршрутом ви можете прогулятися восени. Він стартує на Звірницькому кладовищі і закінчується на даху відремонтованого ЦУМу. У цієї ж театральної компанії у захваті є також вистава під назвою «Время». І в певному сенсі вона дуже схожа на ремоут, тому що це такий собі уніфікований сценарій, який можна було би реалізувати в будь-якому місці. Тут просто потрібен певний набір вузлових локацій, ну, наприклад, гіпермаркет, підземка, фонтан, і це стає реальним. Але найпершою серед тих театральних компаній, які почали пропонувати такий різновид ентертейменту, саме свідомо називаючи це сайт-специфік арт, є компанія аудіотури «Пік-Пік» Діми Левицького і Петра Армяновського. На відміну від у захваті, вони якраз дуже націлені на саме локальний контекст Києва, його особливості і їхні історії. Це історія або про минуле міста, або про ті
найбільш актуальні, найгарячіші події, які відбувалися останнім часом. Ну, скажімо, от їхні перші два проекти – це найпершим була справа Менделя Бейліса, проект, який розповідає історію київського єврея, якого начебто звинувачували у вбивстві 12-річного хлопчика на початку ХХ століття. Потім вони створили майдан «Прогулянка», який розказує історію і веде тебе маршрутом, яким проходила одна дівчина під час власне останньої української революції. В них був проект «Картографія київського модернізму», «Старобільськ» разом з фондом «Ізоляція», так звана «Прогулянка з батьком» з діджеєм Анатолієм Топольським, який був і діджеєм, і водночас учасником АТО. Все специфічною сьогодні в афіші також є вистава Іллі Мощицького «Сліпота», яку він створив в Петербурзі за романом Жозе Сарамаго, власне. А у Києві він її показує в просторі Port Creative Hub. І я це згадую, тому що це якраз приклад, коли, на мою думку, визначення не зовсім пасує цій виставі. По факту, для її реалізації тут просто потрібен простір, ну, з певними технічними можливостями. Це, напевно, питання техрайдера. І такий, який дозволяв би повністю прибрати, притлумити світло. Втім, я думаю, що ви вже самі зможете дійти висновку якогось щодо тих проєктів, які ви відвідали. Чи відповідають вони визначенню сайт-специфік, чи схожі вони на це, або це просто красиве визначення на рекламці. Якщо вам все ще цікава ця тема, або ви любите ходити на таке, то всі посилання, список літератури, все, що пов'язане з режисерами, компаніями, митцями і так далі, ми залишаємо в описі відео. Будь ласка, заглиблюйтесь, читайте про це і ходіть в театр.